В Чернігівській спілці художників відкрили виставку «Витоки» – робіт подружньої пари голови обласної спілки Віталія Василевського та його дружини Людмили Посьмашної. Він знову пише про море, скали і бурі, а вона взялась за малюнки середньовічних прикрас. Противостояние именно воды и камня. Вот именно тут идет, постоянно борьба идет. Я очень люблю действительно этот движение воды, движение воздуха. И море я не пишу просто море, как маринисты. Я пишу его, именно передаю свое ощущение самого моря. Именно ощущение самой подвижности, самой воды, живой воды. Потому что она постоянно в движении. События, которые у нас в государстве проходят, она влияет на всех художников. И на меня, в частности, то же самое. У меня много начато морских пейзажей спокойных. Но я их не могу довести до ума, потому что мне внутри постоянно бурлит. Естампы. На тему за малюнками ювелірних прикрас наручі обрядових десь 12-13 століття. Моління дощу, моління врожаю, моління всіх життєдайних сил. Одягали ж довгі рукави на сорочках були, підбиралися наручами цими. І там були картинки волхва, яка б'є обрядову чашу. Він сидить на пеньку, і з пенька виростає такий гілочка така. Це символ життя. Це одна сторона наручів була. Друга сторона, там були захисники рослин, захисники всього природного світу.